Такі юні, а вже з великими спортивними амбіціями. Футболісти Тячівського району змагались за першість Кубка Тересви. Кожен з цих юних учасників турніру має своїх футбольних кумирів та будує плани про подальшу спортивну кар'єру. Месі, Крістіано Роналдо, там Подба, всі мої ігроки. Для того робити, грати в футбол. Київ, у Житомир, у Ван-Африкінс. Много треба йти грати. Максим після 4 зіграних матчів вже може оцінити шанси на перемогу його команди та якість самої гри. 50 на 50. Була защита погана. Загалом участь у турнірі взяли 10 футбольних команд Тячівського району. Місто Тячів, село Бедевля, село СМТ Тересва, село Терново і село Вільхівці. Це громада Вільхівці, Вільховецька громада. В загальному турнір проводиться кругова система, це по 5 команд і різні вікові категорії. А це діти у двох вікових категоріях – 2006-2007 року народження та 2008-2009 року народження. Турнір проводиться вперше цього року. Представники команд дитячих і тренера звернулися до Василя Васильовича Петьовки про підтримку, щоб провести турнір юнацький з футболу. Ми не вперше граємо на турніри, які проводяться під егідою Петьовки Василя. Ми і переможці турніру футзального, там участь ця для нас цікава ще в плані не просто суперництва футбольного, а вона цікава ще в плані підготовки. Восени у нас будуть настоящі баталії, це першість України, це ДЮФЛ області, і тому все йде з прицілом на осінь. Можливість проявити себе та показати свою майстерність необхідна юним футболістам, переконані тренери та присутні на заході представники управління освіти Тячівської міської ради. Такі турніри, вони зможуть дітям пройти свої найкращі якості, потоваришувати, тому що завжди в футбольних турнірах перемагає футбольна дружба. А головне для дітей, що це участь у турнірах, тому що тренувальний процес – це одно, а практичний процес, змагальний процес, він показує найкращі якості і, звичайно, кожному хочеться перемогти. Хотів би відмітити те, що от бачимо на полі, це прекрасні змагання для дітей. Діти задоволені, батьки задоволені. Побільше би таких турнірів, тому що хочу наголосити, що у нас у Тячівському районі дуже потужно займаються діти футболом. Василь Герчак наголошує, що такої кількості футбольних команд, як в їх районі, в інших немає. А це важливий показник, що футбол, так само, як і інші види спорту, розвивається. А отже, здоровішою буде і наше майбутнє покоління. Щодо переможців турніру, у молодшій віковій категорії перемогла команда «Дю США» міста Тячів. Яка вигороджується пам'ятними подарками, медалями, грамотами та кубком. А от у старшій віковій категорії перемогу здобули футболісти з Бедевлі. Вітаємо наших переможців! Перше місце! Підтримати турнір вирішили і небайдужі підприємці району. На стадіоні були намети, пригощали учасників та гостей турніру різними наїдками та напоями. Тож, з впевненістю можна сказати, що футбольне свято під назвою Кубок Тересви вдалося на славу. Та в планах у організаторів зробити його традиційним.